Лілія Подкопаєва вагітна. Рівно торік олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики отримала пропозицію руки і серця від американського бізнесмена і втретє зібралася до вінця. Весілля досі не відгуляли, та нам вдалося з'ясувати, що пара невдовзі чекає на поповнення. Ексклюзивні подробиці – далі. Власники заводів, газет і пароходів – багаті та впливові, тішать власне чистолюбство на церемонії «Людина року». Час розпочинати. Оля, не так давно на екрани телебачення вийшов серіал «Кріпосна», де ви зіграли одну з головних ролей. Як вам це повернення в костюмовані серіали? Як вам ця роль? Як ви в неї вживалися? Епоха – це моє. Мені все це личить. Перука, корсети, розкішні криноліни. І я навіть викладала от саме для молодих моїх партнерок, як треба ходити в криноліну. Ну, тому що ти ж чіпляєш все навколо, і треба так лавірувати. Чесно скажу, Катю, я не могла дихати інколи в корсеті, перетиснути тіло, і я не могла вдихнути наповну. Отже, якщо тобі треба було плакати, і там всі ці емоції видавати, я просила трошки розсупонити мене, розстібнути, щоб я відпочила, тоді знов затягнути. Ну, це певні тортури, але величезна повірна солода. І нарешті я з'явилася в амплуа драматичної актриси. Тобто не стерва, як я зазвичай граю. Серіал «Кріпосна» зазнав і критики. По-перше, критикували за те, що назва «Кріпосна» – це калька з російської, української «Кріпосна» – це кріпачка. Також критика була за те, що головні ролі зіграли знову російські актори. Ну і головна критика – це те, що весь серіал російською мовою знову, незважаючи на квоти, незважаючи на те, що зараз усе телебачення українське переходить нарешті на українську мову. Як тобі сказати, ми актори – люди підлеглі і залежні в цьому плані, тому що, ну, якщо, наприклад, я скажу, що давайте знімати серіал українською мовою, ну, хто ж до мене дослухається? Ви були у перших рядах артистів, які раділи, що нарешті російські актори не знімаються в українському кіні у головних ролях, а знімаються українські і суто українські. Домінують в серіалі «Кріпачка», вже давайте так казати, саме українські актори. І це велике досягнення, адже сьогодні для наших акторів, знаєте, розквіт. І як же ж не згадати Тараса Григоровича з цього приводу? Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову чудову, благаю. До вас я звертаюсь, нове покоління, ви – наше майбутнє. Дай Боже нам всім успіху. Розсекретили? На премії «Людина року» олімпійська чемпіонка Лілія Подкопаєва. При надії. Сьогодні на сцені «Людини року» ти вручаєш нагороду кращому спортсмену – Олександру Усику. Чи були ви знайомі до вручення цієї нагороди? Олександр запросив мене на бій, котрий буде в Чикаго 17-18 травня. Тому я, дивлячись на Ігоря, питаю, чи ми їдемо, чи ні. Їдемо підтримувати наших, тому що, ну, це гордість, це кайф, і вони в супі переч всім труднощам виборюють нагороди. Зовсім нещодавно втілилася твоя дитяча мрія. Ти познайомилася з Арнольдом Шварценеггером на змаганнях з гімнастики. Про що говорили? Це його змагання, тому Арнольд Класік – це було, знаєш, таке для мене і враження, і це були такі емоції, котрі я відчула вперше. Він питав про
те, що відбувається зараз в Україні, як все складується, але, знаєш, ми не сильно там заглиблювалися. Рік тому ваш майбутній чоловік освідчився і запропонував руку і серце. Був дівочий вечір, все було, окрім весілля. Коли ж весілля? Чи, можливо, ви вже розписалися, а весілля відклали на потім? Ми ще не розписалися, ми ніяк не можемо визначитися з датою. Катю, зустрічне запитання. Як ви вирішували, що до дати і де це буде відбуватися? Я виходила останній раз заміж за 2 тижні до народження дитини, тому в мене все швидко вирішувалося. Чи плануєте ви поповнення в родині? А що? Тому що ти так весь час тримаєш сумочку в тому самому... Хочу, як це, щоб всі подивилися. Щоб всі кільце побачили. Всі його вже бачили рік тому. Чи плануєте ви поповнення в родині? Ну, кажіть. Плануєте. Плануємо. Катю, якщо брати приклад із вас, то в нас весілля має бути наприкінці серпня. Я вас вітаю з майбутнім поповненням. Кого чекаєте чи знаєте? Де будете народжувати? Ми знаємо, але не скажемо. Від батька до сина. Переможець в номінації «Міський голова року» – мер Мукачева. Син екс-глави секретаріату президента Віктора Балоги – Андрій. Кажуть, що Закарпаття – це як така держава в державі. І там правлять Балоги. Ну, судячи з того, що мер міста Мукачева – син Віктора Балоги, то все, власне, і правду люди кажуть. Чи допомагає вам тато в вашій політичній кар'єрі? Я би сказав, дає слушні поради. Я думаю, щоб бути успішним мером, треба до кінця втілити всі свої обіцянки перед мешканцями. Я працюю тільки 3 роки, почали дуже багато що, чого робити, треба це все завершити зробити. А для цього, можливо, буде потрібно не одну і не 2 каденції міського голови. Побачимо, як буде йти. Ви людина з відомим прізвищем, про вас в інтернеті багато чого пишуть. Ваше навчання в Америці було не тільки навчанням, а ще й ви там встигли трошечки запалити. Пишуть про те, що ви тричі затримувалися поліцією Америки. Вас ловили з наркотиками, вас ловили нетверезим за кермом. Що з цього правда, що з цього міфи? У мене було звичайне студентське життя, як і у багатьох інших підлітків, так скажемо, того часу. Я був молодим студентом, звичайно, я ні за що не жалкую, що було. Що було, то було. Щось з цього було, напевно. Звичайно. Якось вас сварили, ви якось виправлялися. Це було коли? 10 років назад. У мене на сьогоднішній день вже є, слава Богу, є син. Багато часу пройшло, очікую донечку зараз. Я думаю, життя змінюється. І не можуть помилки молодого віку переслідувати людину до кінця життя. Тобто треба розвиватися, треба змінюватися, треба рухатися вперед. Я думаю, що це все є життєвим уроком. Султана з любов'ю. Спеціальну міжнародну нагороду від людини року отримує народна артистка Казахстану Роза Рымбаева. Вітаємо народну артистку Казахстану. Зараз у Казахстані великі зміни і зовсім нещодавно Астану перейменували у Нурсултан. Так як він іменно наш президент. Оскільки він саме наш президент Назарбаєв і з першої цеглинки дбав про архітектуру, про красу цього міста, ми можемо назвати це місто його ім'ям. Його іменем. Були такі справді історичні імена. Джордж Вашингтон. На його честь назване місто Вашингтон.
Хо Ши Міну в В'єтнамі. Теж на честь першого президента назвали. Тому і наш город буде таким. Тому і наше місто буде таким із іменем нашого першого президента, який керував, піднімав країну впродовж 30 років. Це його дітище, це його місто. Це його город. Ви не приховуєте свій вік. Складно сказати, що вам 61 рік. Яким чином ви підтримуєте молодість, красу, фігуру? Ти не забувай, що я нанесла грим все ж таки, перш ніж вийти на екран. Я ще не так стара? Я ще не настільки стара, це по-перше. По-друге, мені особливо не загрожує повнота чи дряхлі шкіри. Це ще, видимо, така азія. Це ще, напевно, азійські гени. Гени азіатські, так. Володимире, ми вітаємо вас з ювілеєм, який був нещодавно. Ми зустріли власне 60-річчя у Катарі. Чому саме ця країна, цей напрям? Я тобі скажу, тому що ми цю країну не знаємо. Взагалі це для нас щось таке незнайоме і щось таке феєричне, космічне. Коли ми ввечері пролетіли, туди вже підлітали, ми розуміли, що ми знаходимось, десь на дні океана Атлантида якась. А у самий день народження, ось, власне, дату цю, як зустріли? Ви були десь в ресторані, можливо, якесь східне свято вам влаштували у Катарі? Там були українські наші люди, які працюють там. Дівчата, хлопці. Із Харкова, із Житомира наші працівники. 3 дні, 4 навіть, були казкові. Дійсно, прийом теплий, і ми відчули, що Україна є і в Катарі. Що подарували чоловіку на 60-річчя? Родовід. Тобто ви дізналися, хто ваші пращури у якомусь там 10-му поколінні. Так. Були здивування? Олена розкопала моїх пращурів з 14-го віку. І у нас це є сімейний герб. Де жили ваші пращури? Польща, це шляхетні сім'ї, які мали якісь маєтки, угоди. Так що я шляхетна людина. В теорії ви можете отримати і польський паспорт. Я про це не думав, там вже наших багато, так що я думаю, треба ж кому-то залишитися в Україні. Так що ми залишимось тут. Будемо продовжувати генеалогічне дерево в Україні.